Всім доброго дня. Ця доба пройшла більш-менш спокійно. Було декілька повітряних тривог, але для нашої громади і в цілому для Одеського регіону все пройшло нормально. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. По крайній мірі, так хотілося б. Зараз ми працюємо над благоустроєм міста. Зараз в місті проходить ямочний ремонт по всьому місту. Надіємося, що через декілька днів, за цю неділю, ми ці ремонти всі зробимо. Вчора я прийняв участь в онлайн-режимі в засіданні правління Асоціації міст України як член правління, де розглядалось питання життєдіяльності регіонів всієї України. Була інформація мерів міст, де проходять сьогодні активні військові дії. Було звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про надання допомоги відбудови містам, які зазнали розрухи під час військових воєнних дій. Вже піднімалось питання щодо опалювального сезону, тому що в містах, особливо в містах, де проходять воєнні дії, є розрушені повністю системи подачі тепла. Ці питання дуже активно обговорювалися практично всіма мерами України. Так що, от така інформація на сьогодні. Всього доброго і до завтра.